Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. На Миколаївщині поблизу Кривоозерського району зіткнулися дві вантажівки. Загинули три людини. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» зіграв матч чергового туру Суперліги. Підопічні Віталія Чернія вперше у сезоні здолали «Київбаскет». Сьогодні вночі на Миколаївщині сталася аварія. На трасі Київ-Одеса поблизу села Курячі Лози Кривоозерського району зіткнулися вантажні автомобілі «Мерседес» і «ДАФ». Водій «Мерседеса» та двоє його пасажирів загинули на місці аварії. Подробиці ДТП з'ясовує поліція. Попередньо встановлено, що водій вантажного автомобілю «Мерседес», який рухався у напрямку міста Одеси, не обрав безпечну швидкість та, не оцінивши дорожню обстановку, не впорався з керуванням, допустив зіткнення з вантажним автомобілем «ДАФ», який рухався у попутному напрямку, у суміжній смузі. Внаслідок здійснення вантажівок водій «Мерседес» та двоє його пасажирів загинули на місці події. 40-річний водій «ДАФ» не постраждав. Як стало відомо, загиблими є водій 29 років та його пасажири 29 років та 46, мешканці міста Одеси. На території поліцейського містечка поліція Миколаївського гарнізону провела тактику «Спеціальні навчання». Охорону громадського порядку та безпеку під час виборчого процесу відпрацьовували керівники територіальних підрозділів поліції Миколаївщини, рота поліції особливого призначення, бійці спецпідрозділу патрульної поліції ТОР, спеціалісти вибухотехнічної та кінологічної служб, Національна гвардія та рятувальники. Коментує тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника Миколаївського главку поліції Максима Храмєєв. Навчання провели успішно, були відпрацьовані всі можливі ситуації, які можуть виникнути під час голосування. Завдання поліцейських – провести вибори безпечно для громадян, всім дати можливість проголосувати. Поліцейські та всі служби, які відносяться до Міністерства внутрішніх справ, готові до проведення виборів. У Миколаєві відбулася міжрегіональна конференція з питань ефективності місцевих бюджетів. Зокрема, в ній взяли участь представники територіальних громад Миколаївської області. Дві з них очолюють рейтинг прозорості місцевих бюджетів серед чотирьох областей Південно-Східної України. Сьогодні підбивали підсумки проекту, який реалізується у 16 громадах чотирьох областей України учасниками громадського партнерства за прозорі місцеві бюджети, говорить директор проекту та громадської організації Фонд розвитку міста Миколаєва Михайло Золотухін. Експерт навів приклад, коли висновки аудиту призвели до значної економії коштів. Ми мали дуже забавну ситуацію, коли в Миколаєві У Миколаєві експлуатація одного гектару насаджень була в 5 разів дорожчою, ніж у Києві. Це було у 2015 році. Зараз можу сказати, що ми домоглися адекватної ціни порівняно з київською, а це 32 мільйони економії. Серед делегацій з Луганської, Донецької та Дніпропетровської областей були і представники органів місцевого самоврядування об'єднаних територіальних громад Миколаївщини. Разом напрацювали пропозиції органам влади, щоб вдосконалити та зробити місцеві бюджети результативнішими. За підсумками конференції планується підготовка резолюції. Вже очевидно те, що необхідно вдосконалити сам перелік програм, тому що не завжди, скажімо так, програми відповідають сьогоднішнім потребам міської громади, і всі питання життєдіяльності в конкретному випадку міста закриті тими чи іншими програмними напрямами. Підтримує створення резолюції заступниця начальника фінансового управління Вознесенської міськради Тетяна Лисогор. Ми зараз ознайомилися з проектом резолюції даної конференції і, як ніколи, знаєте, буває думка, яка співпадає, не співпадає, з чимось можемо погодитися, чи наразі даний проект, співпраця призвела до того, що цей документ, він висвітлює всі проблемні питання, які би нам хотілося про них зараз говорити, про них зараз відпрацьовувати, тому як наразі це, як ніколи, є актуальним. Ми зараз, саме фінансисти, стоїмо перед такими складнощами, що нормативно-правова база не дозволяє нам досконало оцінювати ефективність тих програм. Вознесенську міську територіальну громаду Михайло Золотухін називає однією з лідерів в ефективності місцевих бюджетів серед громад чотирьох областей України.
по критеріям внедрення програми цільового методу. За критеріями впровадження програми цільового методу лідерами на південному сході України є Баштанка та місто Вознесенськ. Це об'єктивно, а не тому, що Миколаїв приймає конференцію. Дійсно тому, що протягом 2 років у нас сформувалась така група міст-лідерів. Досвідом баштанської громади ділився міський голова Іван Рубський. Найбільше проєктів по розвитку більше 50, і є 10 стратегічних об'єктів, які вийшли і вважаються найкращими і на контролі сьогодні буде президента і уряду, в тому числі і наш басейн, який ми сьогодні сучасний будуємо, а унікальність цього басейну, що він дуже енергоефективний, малозатратний. Конференція відбувалась в рамках проєкту громадської організації Фонду розвитку міста Миколаєва за підтримки посольства Великої Британії в Україні. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 39 імені Юрія Макарова відбувся гала-концерт. Підсумовували фестиваль «Ми одна родина». На концерті виступили 4 колективи міста. Відкривали ансамбль Військово-морських сил України військово-морської бази «Схід». Фестиваль влаштували в рамках міського культурного квест-проекту «Школа. Територія культурного життя». Учні та вчителі загальноосвітньої школи номер 39 протягом 2 тижнів знайомилися з музичними та танцювальними колективами міста. В рамках цього міського проєкту ми розробили свій шкільний проєкт, який називається «Світами за скарбами». Ми розподілили всі райони міста Миколаєва за нашими класами, за нашими паралелями. І в цьому році діти знайомилися з районами, з культурною спадщиною, культурним надбанням нашого міста. До дітей приїхав колектив з Матвіївського будинку культури «Червоняночка». Виконали пісню про село Матвіївка. Вірші цієї пісні написала наша мешканка Лідія Бабенко. Нещодавно ми святкували її день народження. Вона презентувала збірку своїх віршів, в якій вона описує як і автобіографічні вірші, так і про Матвіївку загалом. В приспіві звучить «Червонянка вам співає», тому і про колектив, і про наш край, і нам дуже приємно завжди, і це візитівка нашої Матвіївки і нашого хорового колективу. Колективу «Червоняночка» пробуджується український дух, патріотизм. Та мені здається, для шкільного віку це дуже зараз треба. Корабельний район представляв колектив дитячої школи мистецтв номер 2 «Зорянка». Я був козаком і я думав, як їй принести черевички. Потім я знайшов золоті черевички і одружився з нею. Ми вибрали ці рухи і вийшов такий танок. Першу композицію я грала «Пірати Карибського моря». Ми обрали цю композицію, тому що вона відома і впізнавана. І також вона складна. Ну, для скрипалів грати складні мелодії, ну, це дуже добре. Сьогодні виступають музикальні колективи, я дивлюсь, дуже гарно співала дівчина, грають на музичних інструментах, все дуже чарівно і загалом цей гала-концерт
Зараз я пропускаю урок саме через це, але мені все дуже подобається. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» зіграв матч чергового туру регулярного сезону української суперліги. Команда Віталія Чернія у спорткомплексі «Надія» приймала «Київбаскет». Першу чверть виграли гості 12-22. Миколаїв намагався швидко відігратися, але на велику перерву команди пішли за рахунку 38-47 на користь «Київбаскета». У третій чверті господарі завдяки 8 очкам поспіль від розігруючого Віталія Зотова наздогнали суперника 62-62. У заключній чверті боротьба тривала до останньої хвилини. За 50 секунд до кінця основного часу Віталій Зотов влучив триочковий та зробив рахунок 81-76. Відігратися гості не встигли. Підсумковий рахунок 83-79 на користь Миколаєва. Завдяки перемозі «Корабель» повернулися на п'яте місце у таблиці. Вже завтра команда Віталія Чернія зіграє ще один домашній матч чемпіонату, цього разу проти черкаських «Мавп». На цьому у мене все. Бажаю приємних вихідних. Дивіться ТНМ вже у понеділок. До зустрічі!